Hello, my dear girls and boys, their parents and teachers. I'm so happy to see you again. Рада нашій зустрічі на моєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Startup, 4 клас, тема 4, Happy Holidays. Щасливі свята! І сьогодні ми з вами вчимо урок під назвою Happy New Year, щасливого нового року. Працюємо на сторінках 56, 57 і 58 нашого підручника. Ось таке велике відео сьогодні на нас чекає. І так, перша вправа – read and match. Прочитай та поєднай. Отже, у нас є обіцянки. У нас є пряма мова і обіцянки новорічні. Необхідно поєднати їх. Ну, давайте по черзі. I like singing. Я люблю співати. And I would like to become a famous singer. І я хотіла б стати відомою співачкою. Would like, хотіла б, перекладається цей вираз. So, отже, який у нас New Year's Resolution? New Year's Resolution – це новорічна обіцянка. Обіцянка на новий рік, яку ми даємо собі на початку нового року. Схоже, що New Year's Resolution буде too. My New Year's Resolution is to take part in a TV show. Моя новорічна обіцянка – це брати участь у телешоу. Отже, ще раз давайте з вами візьмемо це слово resolution, виділимо скрізь. Resolution, resolution, resolution and resolution. Воно має переклад і як обіцянка, і як вирішення якоїсь проблеми, і як твердість якась. Тобто мається на увазі, що це прийняте рішення. Отже, моя обіцянка перед самим собою. Правильно? Отже, my New Year's resolution is to take part in a TV show. Наступне. I would like to visit my friends in Great Britain next summer. Я хотіла б I would like відвідати моїх друзів у Великобританії наступного літа. So, my New Year's resolution is to be the best at English. Моя резолюція, моя обіцянка перед собою, моя настанова – це бути найкращою в англійській мові. Наступне. My granny and granddad miss me. Мій дідусь і бабуся за мною сумують. I would like to spend my holidays with them. Я хотів би провести з ними канікули. Отже, якою буде новорічна резолюція? My New Year's resolution is to visit my grandparents more often. Моя новорічна резолюція, обіцянка перед собою – це відвідувати частіше своїх дідуся і бабусю. And the last one. I would like to be fit and healthy. Я хотів би стати здоровим і в гарній формі. Fit – це мати гарну форму, healthy – здоровим. So, my New Year's resolution is to do morning exercises regularly. Окей. Буду виконувати, буду робити постійно ранкову гімнастику. Отже, ми з вами поєднали слова дітей з їхніми обіцянками на новий рік. Ми з вами зустрічали дуже часто у наших бажаннях вираз would like, хотів би. Давайте з вами прочитаємо і запам'ятаємо дані правила і конструкції. Не плутайте конструкцію I would like просто з конструкцією, просто з виразом I like. I like ice cream, but I wouldn't like any now. Я люблю морозиво, I like, але зараз мені його зовсім не хочеться. Але зараз я б його не з'їв, так? I like, мені подобається. I would like або I wouldn't like. І це перекладається зовсім по-іншому вираз. Мені б хотілося або мені б не хотілося. Отже, запам'ятай. I like, мені подобається, я люблю. I would like, мені б хотілося. Мені б хотілося або б не хотілося б зараз щось зробити. Тобто умовна ситуація, яка насправді зараз не відбувається зі мною. Ну, наприклад, I like swimming, мені подобається плавати. I'd like або I would like – повна назва, повна конструкція. Скорочено, до речі, її ми вживаємо ось так – I'd like. I would like to swim now. Я б хотів зараз поплавати. Я б хотів, але я зараз ще не плаваю. Це лише моє побажання. Would you like to eat something? Якщо ми хочемо поставити комусь питання, чи хотів би ти чогось з'їсти, запропонувати, нам необхідно would винести на початок речення. Would you like to eat something? Ти б хотів чогось з'їсти.
Do you like to read in the evening? Тобі подобається читати ввечері? Просто конструкція, яка запитує про вподобайки. I don't like watching TV. Я не люблю дивитися телевізор. Заперечна форма слововиразу I like. I like, I don't like. Звичайний present simple. He wouldn't like to come tomorrow. Йому б не хотілося приходити завтра. He wouldn't like to come tomorrow. Тобто він виражає відсутність будь-якого побажання щось робити у найближчому майбутньому. Отже, ще раз. I would like перекладається як «мені б хотілося». Після I would like ми використовуємо конструкцію дієслова з часткою to. I would like to go, I would like to come, I would like to ask you. Would you like to buy a present for your friend? Чи хотів би ти придбати подарунок для свого друга? Would she like to buy a present for her friend? Would he like to buy a present for his friend? Would we like to buy a present for our friend? І відповіді на це питання. Yes, I would. Yes, he, she, we, they would. Так, вони б хотіли щось зробити. Заперечна відповідь. No, I, he, she, we, they wouldn't like to buy a present. Питальна конструкція. Where would you like to buy a present? Де ви б хотіли придбати такий подарунок? I would like to buy it at the market. Yes, I would like to buy it at the supermarket, for example. Окей, great. Отже, конструкція would like, ще раз нагадую, перекладається як хотів би щось зробити. Якщо ми хочемо поставити питання в реченні, would you like to go to the cinema? Чи хотів би ти сходити до кінотеатру? Ми маємо would винести на початок нашого речення. Вправа друга. Listen and answer the questions. Прослухай аудіювання і дай відповіді на питання. Перед прослуховуванням будь-якого аудіювання необхідно що зробити? Правильно, ознайомитися з питаннями. Who would Mary like to celebrate New Year with? З ким би Мері хотіла б відсвяткувати Новий рік? Who would Bill like to celebrate New Year with? З ким би Bill хотів би відсвяткувати Новий рік? Can he do it? Чи може він це зробити? Третє питання. Who would Jill like to celebrate New Year with? З ким би Джил хотіла відсвяткувати свій Новий рік? Четверте питання. Who would Jack like to celebrate New Year with? З ким би Джек хотів відсвяткувати Новий рік? Окей, слухаємо зараз текст аудіювання. Hello, Mary. What are you doing? Hi, Granny. I'm in a toy shop now. I'd like to buy some souvenirs for my friends for a New Year party. Oh, so Bill and you'd like to celebrate New Year with your friends? We'd like to celebrate it with Jill and Jack, but Bill can't because he is ill. What a pity! Jack'd like to visit Bill and take him an apple pie. Okay. I wish you a happy new year, my dear. Thank you. Happy new year. Зараз давайте ще раз прослухаємо аудіювання. Я буду зупинятися і перекладатимемо разом. Hello, Mary. Привіт, Мері. What are you doing? Що ти робиш? Hi, Granny. Привіт, бабуся. I'm in a toy shop. Я зараз у магазині іграшок. I'd like to buy some souvenirs for my friends for a New Year party. Я б хотіла, I would like, я б хотіла придбати сувеніри for my friends, для моїх друзів, на новорічну вечірку. Oh, so Bill and you'd like to celebrate New Year with your friends. Таким чином, Bill і ти, тобто Bill і Mary, так, ви хочете святкувати день, Новий рік зі своїми друзями. We'd like to celebrate it with Jill and Jack. Ми б хотіли з Білом, Мері говорить, ми б з Білом хотіли б святкувати Новий рік з Джил і Джеком. Так? Отже, who would Mary like to celebrate New Year with Jill and Jack? Біл також хотів би святкувати Новий рік з Джил і Джеком, але відповідь на питання can he do it? No, he can't. Зробити він це не може, тому що він хворий. But Bill can't. Because he is ill.
Так, but Bill can't. Bill не може святкувати Новий рік з Джел і Джил і Джеком, тому що він хворіє. What a pity. Jack'd like to visit Bill and take him an apple pie. Ну, відповідно, Джек хотів би відсвяткувати Новий рік з Білом та Мері, але він хотів би, у нього це не вийде зробити, і він хоче просто відвідати Біла і віднести йому яблучний пиріг. Окей, I wish you a happy new year, my dear. Окей, я тобі бажаю щасливого нового року. Thank you, happy new year. Thank you, дякую, з новим роком. Ну, таким чином, Джил... З ким би Джил хотіла святкувати Новий рік? З Мері та Джеком, відповідно. Тому що Біл хворіє у будь-якому випадку. Okay, great. So now let's do task 3. Read the dialogue, act it out. Прочитай діалог і розіграй його. Прочитай зараз правила. Те, що я вже говорила. I would, інколи ми скорочуємо до виразу I'd, я б. I would like, можна сказати просто I'd like. To do something. I would like to go shopping. А можна сказати I'd like to go shopping. Я хотів би піти за покупками. Так само і would not. Я б не хотів щось зробити. Можна говорити I would not like to go shopping. А можна сказати разом I wouldn't like to go shopping. Тобто would not скорочується до wouldn't. Так само як і do not, do don't, does not, do doesn't. So the dialogue is between Vlad and Olenka. Are you preparing for a new year, Оленка? Ти вже готуєшся до нового року, Оленко? Yes, we are. Так, ми готуємось. My father bought a new year tree yesterday. Мій татко придбав новорічну ялинку вчора. And I'd like, ось наше скорочення, and I'd like to decorate it with it tomorrow. І я б хотіла прикрасити її завтра. Would you like to celebrate new year at home? Хотіла б ти відсвяткувати новий рік вдома? Yes, I would. Так, хотіла б. We are planning to celebrate New Year at home. Ми плануємо святкувати Новий рік вдома. And my parents and I always spend New Year with my grandparents. Мої батьки і я завжди проводимо Новий рік зі своїми бабусею і дідусем. Would you like to decorate the New Year tree? Чи хотів би ти прикрасити новорічну ялинку? Yes, I would. Так, хотів би. Oh, you know, there is a big tree near our house. О, знаєш, біля нашого будинку є велике дерево. Let's decorate it. Давай його прикрасимо. Great. Чудово, відповідав Влад. Good idea. Гарна ідея. On New Year's Eve we usually go to the yard and throw snowballs. В канун Нового року ми зазвичай виходимо на подвір'я і кидаємося, граємо в сніжки. What do you do on New Year's Eve, Оленка? А що зазвичай ти робиш в канун Нового року? We open our presents, eat tasty dishes, watch TV, sing songs and play games. Ми відкриваємо подарунки наші, їмо смачні страви, дивимося телебачення, співаємо пісень та граємо в ігри. Окей, ось такий у нас був чудовий діалог. Прочитай його ще раз і розіграй його зі своїм товаришем. Ну, а ми переходимо до вправи B. Say, скажи, if the statements are true or false. Скажи, чи є ці речення, твердження правдивими чи ні щодо тексту. Correct the false statement sentences and write them in your exercise book. Відредагуй неправильні речення і запиши їх до свого робочого зошиту. Перше речення. Оленка would like to buy a new year tree. Оленка хотіла придбати новорічне дерево, новорічну ялинку. False. А чому це false? Тому що вона говорить, що my father bought a new year tree yesterday. І вона що хоче вже зробити? Оленка would like to decorate it tomorrow. Оленка хотіла прикрасити його завтра. Отже, ось таке буде правильна відповідь. Правильне перероблене речення нам. 2. Оленка would like to visit her grandparents. Оленка б хотіла відвідати своїх дідуся і бабусю. Давай подивимося. False. Знову, це неправда. А хто хотів би відвідати своїх дідуся і бабусю на Новий рік? Це Влад. Влад хотів би. І вони будуть святкувати Новий рік з дідусем і бабусею. So Влад would like to visit his grandparents, його дідуся і бабусю.
Отже, вони зустрінуться і будуть святкувати Новий рік разом. Далі. Влад doesn't visit his grandparents on New Year's Eve. Влад не відвідує своїх дідуся і бабусю у переддень Нового року. False. Також неправда. Влад visits his grandparents on New Year's Eve. Вони святкують разом постійно. Влад always decorates the New Year tree in his house. Влад завжди декорує, прикрашає новорічну ялинку у себе вдома. Про це нічого не було сказано, звичайно. So, Оленка always decorates the New Year tree in her home. Замість Влад Оленка можна написати. Оленка always decorates the New Year tree in her home. So, Влад likes throwing snowballs on New Year's Eve. Це правда. Влад полюбляє гратися в сніжки в переддень Нового року. We usually go to the yard and throw snowballs. Окей. І останнє. Оленка doesn't open her presents on New Year's Eve. Неправда. Оленка opens her presents on New Year's Eve. Окей, well done. Звичайно, є суперечлені тут питання деякі. Ось, ну, але, в принципі, головне розуміння контексту. Окей, great. Task 4. Listen and sing. Прослухай і заспівай пісню. Better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice, gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Розглянемо слова цієї пісні. You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Тобі краще бути напоготові, тобі краще не плакати, краще тобі не дутися на когось. Я скажу тобі чому, тому що Санта приходить до нашого міста. He's making a list and checking it twice. Він що робить? Він складає список і перевіряє його двічі. Gonna find out who is naughty and nice. Він збирається зрозуміти з цього списку, хто вів себе добре, хто гарний. Santa Claus is coming to town. Санта Клаус приходить до містечка. He sees when you are sleeping. Він бачить тебе, коли ти спиш. He knows when you are awake. Він знає, коли ти не спиш, коли ти прокидаєшся. He knows if you've been bad or good. Він знає, чи був ти гарним, чи поганим. So be good for goodness sake. Тому веди себе добре, так? Будь гарним, будь хорошим, веди себе добре. Окей. Далі. Oh, you better watch out. Тобі краще бути напоготові, тобі краще не спати, не плакати. Better not pout. Краще тобі не скиглити. Я скажу тобі чому. А Санта Клаус приходить до містечка. Not pout мається на увазі не ображатися на когось. Окей, ось така пісня у нас. Ця пісня, звичайно, відома вже, вона всесвітньо відома, різдвяна композиція. Task 5. Look and say. Поглянь і скажи. І так, у нас є приклад. У нас є набір слів You visit grandparents on New Year's Eve. Ти відвідуєш дідуся і бабусю у переддень канун Нового року. Would you like to visit your grandparents on New Year's Eve? Чи хотів би ти відвідати своїх дідуся і бабусю
У переддень Нового року. Yes, I would. I like visiting my grandparents. Так, я б хотів. І мені завжди подобається відвідувати своїх дідуся і бабусю. Наступна ситуація. He watched TV on New Year's Eve. Would he like to watch TV on New Year's Eve? Чи хотів би він дивитися телевізор на Новий рік? Yes, he would. He likes watching TV on New Year's Eve. He likes watching TV. Можна навіть без on New Year's Eve. Йому, в принципі, подобається дивитися телебачення. Наступна ситуація. Would they like to throw snowballs on New Year's Eve? Чи хотіли б вони кидати сніжки, гратися сніжками на Новий рік? Yes, they would. Так, вони б хотіли. They like throwing balls. Їм, в принципі, подобається гратися і кидати сніжки. Would they like to dance on New Year's Eve? Would they like to dance on New Year's Eve? Чи хотіли б вони танцювати на Новий рік? Yes, they would. Так, вони б хотіли. They like dancing on New Year's Eve. Вони люблять танцювати. So, would he like to open his presents on New Year's Eve? Чи хотів би він відкрити свої подарунки на день на Новий рік? Yes, he would. Так, він хотів би. He likes opening his presents. Звичайно, він любить відкривати подарунки. І остання ситуація. Чи хотіли б вони провести вечірку? Would they like to have a party on New Year's Eve? Чи хотіли б вони провести вечірку на день Нового року, на Новий рік? Yes, they would. Так, вони б хотіли. They would like, або просто їм подобається, так, проводити вечірки. They like having a party. Їм подобається проводити вечірку. Okay, well done. Отже, ми з вами склали питання, чи хотів би хтось щось робити. Відповідь – yes, he would, they would, I would. Ну і, звичайно, розповідь далі, що, в принципі, їм завжди подобається робити. I like visiting grandparents, he likes watching TV, they like throwing balls, they like dancing, he likes opening his presents, they like having a party. Я зверни увагу, що після like у нас, або likes після he, she, it, іде дієслово з закінченням ing. І про форму цього дієслова, як вона називається, ми дізнаємося з тобою трошечки пізніше, у старших класах. Ось таким насиченим у нас сьогодні був з тобою урок. І з точки зору граматики ми з тобою вивчили вираз would like, I would like. Цей вираз перекладається як хотів би. Я хотів би щось зробити. Ну, або він хотів би щось зробити, вони б хотіли щось зробити. Вираз would like завжди використовується з часткою to. I would like, I would like, he would like. Після he, she, it, I, you, we, they, would вживається однаково, без жодних змін. Ну, а після слова like, I like, цей вираз перекладається як мені подобається щось робити. So, that's all for today. Happy New Year! Merry Christmas! Побачимося на наступному уроці. Goodbye!